Ми вже повідомляли про те, що підприємцям першої і другої групи підприємницької діяльності, які обрали спрощену систему оподаткування, уряд поновив виплати на дітей до 10 років. Ці виплати були встановлені на час карантину і тепер продовжені. Всі особи, які зверталися впродовж травня і серпня, отримують ці призначення автоматично, тобто без звернення і без додаткової заяви. Всі, хто претендують і вперше подають, повинні звернутися в Центр надання адміністративних послуг з визначеним пакетом документів, а саме паспорт, код, свідоцтво про підприємницьку діяльність, а також свідоцтво дітей до 10 років. Однак тут варто пам'ятати про те, що якщо ви зверталися в травні-серпні з пакетом документів для призначення цього виду державної допомоги, і вона вам була призначена, однак ви через місяць, через певний період припинили підприємницьку діяльність або ж змінили групу на третю. В такому випадку ви змушені будете повертати кошти, адже управління праці відповідно до законодавства безпідставно вважається, що нараховувало вам ці кошти, поза як ви втратили право, змінивши групу або ж припинивши підприємницьку діяльність. Управління праці провело перевірку усіх заявників, у нас їх близько 500, і в реєстрі дійсно було знайдено інформацію про те, що деякі люди все ж таки припиняли підприємницьку діяльність, і відповідно нами були підготовлені листи з вимогою повернути надмірно нараховані кошти. Наголошу, що дійсно автоматичний цей перерахунок, ми дійсно продовжуємо без звернення заявників. Однак пам'ятайте про те, що якщо ви змінили групу підприємницької діяльності або ж призупинили підприємницьку діяльність, зупинили, тоді вам доведеться повертати кошти.